Мегапікселі представляють фільм «Аватар 2». О-о-о. Починає. У мене поломані ноги. Я хочу встати. Ти його тут Покажи. Покажи. Аватар. Давай на відео. Аватар. Знімаємо новий фільм. Аватар. Добрий день. Як вам сподобався наш другий аватар? Сподобався. Олена. Дивіться, у мене чорна рука. Олена. Чому ви падаєте? Давай я тебе. Я ще хочу на тебе подивитися. Ми стали на ноги. Це наш герой. Стали сині. Сині. Синій в крапочку. Крапочку. Мама красною. Ой, лап'ю. Він де? Я почала генду знову, він такий біг. Сумні, ми не бачили. Фільм Аватар. Аватарія. Та не підходьте, База. і змінився наш герой. Став голубой. Да ви в роті таке. Змінився наш герой. А ви навіть чуєте таке? 3 метри зростна попі хвост і не больной. Як це? Що там далі? Коротше, це була перша серія. Грає, а страждає Аватар. Це була перша серія. Другу серію ви повернемося через 5 хвилин. А бачу. Ти сюди на червоне? Так.